Остап Дроздов, до вас в мене буде запитання. Ці протистояння, з одного боку, так, ми розуміємо, що є ця аксіома, що у держави має бути монополія на використання сили у державі. Так? З іншого боку, ми пам'ятаємо, що було у 2014 році, коли держава намагалася використати цю монополію, чим це завершилося. Зараз, кінець 2019 року, ми знову маємо протистояння, силовиків, активістів. Яка ваша позиція з цього приводу? Що стає причиною такого градусу у суспільстві? Що ви у мене хочете почути? Ви розумієте? По-перше, парламентаризм в Україні помер. Кличте священиків, заказуйте парастас. Парламентаризму в Україні при зеленій владі не існує. Існує апендицит, якийсь додаток до Офісу президента чи адміністрації президента, який просто в статусі безмовних, слухняних кнопкодавів і баранчиків, які будуть голосувати все, навіть не читаючи, не обговорюючи. Це, власне, є зараз тепер парламент, тому ми зараз обговорюємо там кінець року для українського парламенту, якого не існує. А існує зовсім інший орган. Для мене Верховна Рада зараз це є, ну, скажімо так, орган, через який стрімко легітимізовується узурпація влади президентом. Нагадую, його обирали далеко не на ті повноваження, які він, зауважте, за півроку собі через свою однопартійну Верховну Раду порозширяв. Це стосується монопольного впливу на формування силовиків, антикорупційних органів. Тепер це буде стосуватися через ці фейкові децентралізаційні, про що вже Олексій почав згадувати, законопроекти, де взагалі є централізація, а не децентралізація. Це також буде стосуватися і так званого фейкового скасування недоторканності, а по суті це є навпаки цементування недоторканності. Тобто він через свій парламент фактично будує те, що я можу назвати терміном путінізм. Це є повністю відзеркалення російської вертикальної моделі суперпрезидента. Я хочу наголосити, що ми до виборів президента 2019 року жили в такій-сякій, але парламентсько-президентській республіці. І там дефіс стоїть після слова «парламентський». Там, де основним органом, який творив законотворчу якусь діяльність, який творив регламент життя країни, все ж таки був парламент. І там в парламенті можна було трошки, знаєте, і битися, і за щось там. Ніхто з нардепів не писав кляузи в поліцію. Олексій, я вже про кляузи мовчу. Але зараз фактично, я хочу сказати, парламент уже в тому плані не існує. І існує, власне, суперпрезидентська модель, що фактично є виходом за законні повноваження президента на момент обрання. І тому ми повинні про це вже говорити, як про факт, з яким ми входимо в цей наш, як я завжди люблю казати поетично, наші 20-ті роки. Без парламенту, з парламентом підкаблучним, з суперпрезидентською одноосібною путінського зразка формою правління. І, будь ласка, ви це отримали. І в мене тут основний буде закид. Зараз я перепрошую, що я на початку це скажу, але я все ж таки мушу звернутися до тих людей, які, власне, голосували за цього президента і за цю владу. Шановні друзі, вашими курячими мозгами ви нарешті зрозумієте, що вас намахали, що вашими голосами прикрили, що вам обіцяли скасувати недоторканність, а її посилюють, що вам обіцяли вас захистити, а вам роблять секвестр бюджету, тобто вже заморожування захищених статей, що вам обіцяли такий ось список, потім зробили все навпаки. Так я ставлю питання, так може нарешті, уже коли було, знаєте, гадати в країні, в масштабах всієї країни, було кому? Хто прибирати буде за вами? Чому за вами прибирати повинні оці якісь, розумієте, ненормальні 5-7%, яких це болить? Мені здається, що зараз все впирається в одне просте питання, і це останнє, що я скажу, бо бачу, що підганяєте. Питання просте, як двері. Нарешті, шановні зелені співвітчизники, візьміть політичну відповідальність на себе за свої голосування, за свою підтримку і за свого президента. Тому що голос протесту, голос претензії, голос вимоги має не зі Львова йти. І не від опозиції, яка не голосувала за цю владу, бо наперед вона знала, що так буде, просто ви не слухали. Голос протесту якраз має йти від вас, мої дорогі співвітчизники зелені, тому що це ваша влада. І будь ласка, то не є вам казочки, знаєте, як в тому анекдоті. Наклали в рояль і сховалися в кущі. Це що, дитячий садочок?
Пора брати на себе відповідальність. Я апелюю до тих людей, які породили владу, яка узурпує саму себе, яка себе зміцнює, яка виходить за межі своїх повноважень, яка фактично формулює путінізм в Україні. Якщо ви за це голосували, будь ласка, вийдіть на авансцену всієї країни і скажіть, так ми цього хочемо. Тоді це перед нами буде чесно. А з кущів говорити, я думаю, це трохи не чесно. Тут ми в своїй частині програми покажемо рейтинги, до речі, і подивимося, чи люди щось зрозуміли, як змінилися настрої людей. В другій частині не буду зараз відкривати карти, хоча, певно, всім зрозуміло. А тут продовження те, що говорить Остап. З одного боку, я цілком погоджуюся, але як тим людям брати на себе відповідальність, якщо навіть багато з тих, кого вони обрали у парламенті, дуже часто не готові брати на себе відповідальність. І в будь-яких критичних моментах на комітетах вони переглядають закони, не беруть їх на голосування, коли вони відчувають, що є ризики. Ризики вулиці, ризики тиску опозиції. Це риторичне питання. Риторичне. Це риторичне. Ну, зробите, але ми повинні попросити людей, які є джерелом цієї влади, я не кажу просто влади, які є джерелом цієї влади, ми повинні просто їх попросити. Нарешті, будь ласка, заявіть свої претензії на свою владу. Візьміть за горло того, кому ви довірили робити життя краще. Ну, та будь ласка, все, хто як не ви. А це виходить так, ну, я ж кажу, знаєте, як робити капості всій країні, тому що вам раптом захотілося жити в серіал «Свати», і ви занурилися сильно в сюжет «Слуги народу» з серіалу, то було кому. А тепер, будь ласка, прибирайте за собою. Ви не малі діти, ви є також мешканці цієї країни. Як бачите, що ваша влада йде не туди, вас обманює, а не нас. Не нас обманюють, тому що ми все наперед знали, я це буду завжди повторювати. Вас обманюють, ну то, будь ласка, так поприбирайте за собою. Генеральне прибирання потрібно влаштувати тими людьми, які влаштували цей кавардак. Вибачте, але це так. Ще одна важлива графіка. Ми перед рекламою говорили про те, що парламенту не довіряють, але більшість українців, але згідно тих самих опитувань групи рейтинг, якщо б вибори відбулися зараз, то «Слуга народу» знову би набрала майже 48% голосів. 11% українців підтримують опозиційну платформу «За життя», 9% «Європейську солідарність», 7,8% партію «Батьківщина», 4,4% партію «Голос». І це якийсь парадокс. Остап Дроздов, до вас запитання. З одного боку, ми не задоволені парламентом, але голосувати знову готові майже так само, як проголосували влітку. Ну, нащо ви мене постійно цим провокуєте? Ну, ми ж знаємо вашу різку позицію, Остапе. Ну, що я ще можу доброго сказати про цих людей, які... Перепрошую, мене запитали. Ну, та хай слухає. Про людей, яким ця країна не потрібна. Я просто все, що я роблю останні роки, вибачте, це є серйозні речі. Це не просто зав'язано на якісь там цифри, рейтинги. Це насправді дуже серйозно. Ми повинні просто придивитися довкола, в якій країні ми живемо і з ким. Чи ця країна як цінність потрібна більшості, чи ні. Я підійшов до висновку, з яким я, на превеликий жаль, уже змирився. І кажу це завжди публічно, і це не є якоюсь проявом слабкості чи ще щось. Я для себе зрозумів, що більшістю в моїй країні є люди, які себе трактують як просто населення, власне, російською мовою населення. Вони просто населяють цю країну. Їм так подобається. Вони дуже довго чекали свого часу, щоб вийти наперед історії і сказати, ця країна належить нам. Ви є воїнствуюче меншинство, сидіть собі в своєму Львові, сидіть собі в окопах, сидіть собі там ще десь. Можете інколи вийти помахати ногами під Банкову, але завтра там зроблять ковзанку. І за тою логікою, яку вони собі сповідують, наприклад, заклик «Підемо поковзаємося під Офіс Президента» буде взагалі розцінюватися заклик до повалення конституційного ладу. Я живу, на превеликий жаль, в такій країні. І ця ідіотократія... Влада нерозумних людей. Людей, які не читають, які не є інтелектуальними, які не мають широких поглядів, які є просто в своїй суті питомо прорадянськими, радянськими, пострадянськими, але в основі радянськими, по суті, совєтськими. От ці цифри і на наших кейстапа. І тут питання до всіх решти. Що далі? Ось, будь ласка, це є час ікс. Треба визначитися. Або ми даємо право їм, як по такому безкаркасному населенню, яке просто йде. Яке просто йде в Новий год, де їм Дід Мороз подарочки принесе. Все, вони йдуть в свою каску, вони йдуть в свій комфорт, вони йдуть в той світ, в якому вони себе прекрасно почувають. Це питання до тої меншості вже тепер. Чи ми даємо їм право
качати права в цій країні і виступати вітриною, замовником надії влади, чи ми будемо тим гавкаючим, але сильнішим, стержневішим, якщо можна так сказати, ну, меншинством, який буде, просто буде виставляти оці коридори для ну, такого потоку пляпіни, для того поверхневих вод. Ну, для мене питання лише в цьому. Або ми до цього підходимо відповідально, меншість. Або ми все ж таки лапки до гури і сказали, хай собі діється воля. Але ми говоримо, потім приходять вибори і такий результат. Вони зуміли виставити солідарного умовного Зеленського. Так. Це не прізвище, це термін. Так. Уміли. У нас що? У українців 3 ліві руки, 5 гетьманів, 2 серця, 10 печінок. У нас, розумієте, 10 колонами завжди йдуть унітаз і там за собою вже зливають воду. Якраз я не говорю про об'єднання, як про зливання. Та звичайно, що ми розуміємо, що партії не будуть зливатися в велику мегапартію а-ля Путін. Але коли ви підійшли 10 колонами патріотичними, синьо-жовтими, підійшли до кінця обриву, і там уже безодня, то, може, там можна між собою просто сісти і сказати, давайте так, ми 10 не можемо виставитися проти одного сильного кандидата, якого 48%. Давайте ми прикусимо свої амбіції, на кулак намотаємо свої кишки, і проголосуємо за того, кого ми виберемо серед 10. Про це йдеться. Йдеться про узгодження. Доборолись України до свого краю. От, власне, це треба робити, тому що прізвище нового лідера – це основна інтрига. Я завжди ставлю питання, хто після Зеленського? Питання, як 2-2 дорівнює 4. Назвіть мені, хто після Зеленського? Альтернативи немає від всіх проукраїнських сил. Допоки якраз 10 колонами йдуть безодню, там 10 і зустрінетесь в кінці. В кінці безодню. Розумієте? Не дочекає. Ігор Шурма. На кону стоїть прізвище альтернативи до Зеленського. Шукайте. Ви політики, шукайте. Ми вам поможемо, звичайно. Але ви повинні сісти між собою, нарешті сказати, що ми свої партійні амбіції один раз за все існування тої недолугої країни відсунемо на задній план. І виставимо когось солідарного. Браво. Навіть безпартійного, 11-го, інкогніто, знак X. Але ми це зробимо. Тоді ми можемо про це говорити. А так будемо бавитися в праці. Остап Дроздов, для вас сьогодні буде завершальне слово. На початку програми, чи не в першій репліці, ви сказали, що, на ваш погляд, парламентаризм в Україні разом з зеленою більшістю помер. Чи можливо у 20-му році реінкарнація? Що говорити про трупах? Я трошки по-іншому скажу. Або переродження. Якщо це вже резюме, то я скажу дуже щиро, і то без зайвого драматизму, нехай просто це прозвучить так, як це прозвучить. Для мене 2020 рік – це є час X. Точка, де повернення невпинно підійшла. Занадто далеко це все зайшло. Ми ніколи не були ще так близько до втрати фактичної державності. Я про це завжди кажу, що зараз, сучасний час, не обов'язково її формально втрачати, зливатися в союзні держави, там ще щось. Можна бути, я ж кажу, незалежною, самостійною, суверенною країною, але проросійською, тихенькою в орбіті Росії. Тому для мене весь 20-й рік – це, власне, той час X. Нам пора відкривати внутрішній фронт. Я поясню, що я маю на увазі. Я останні 5 років постійно чув, що оскільки в нас активна фаза зовнішнього фронту, величезна загроза там, то якось треба постаратися про це думати, а тут ми тут, всередині країни, за ці 5 років програли всю внутрішню ситуацію. Ми, тримаючи, я не кажу ми, тому я не маю морального права про це казати, я не є людина війни, я там не був, і, ну, ви розумієте, що немає вже. Але я говорю про то публічно. Ми, тримаючи зовнішній фронт, програли внутрішній. Нас вставляє система, нас пожирає та система, яку хтось захищає в окопах. Тому все, я змушений всіх розчарувати. Людей, які думають, що поки в нас війна назовні, треба поакуратніше, поделікатніше всередині – ні. Ми програли всередині Україну в Україні. На авансцену нашої історії вийшло дуже проблемне, дуже травмоване, непродуктивне, українофобне,
дуже неукраїнське в своїй глибині суті населення, і це є наш внутрішній фронт. Якщо ми його не відкриємо, я не хочу нікого лякати. Якщо ми не відкриємо внутрішній фронт за боротьбу не з зовнішніми противниками, а з внутрішніми пофігістами всередині України з правом голосу, ми програємо все. І тоді втрачається сенс взагалі того зовнішнього фронту. Який сенс тримати оборону там, коли всередині країни нас взувають по повній програмі? Тому я хочу сказати наостанок ось що. Оцей 20-й рік – це є насправді час ікс для всіх політичних сил проукраїнських. Я недаремно про це постійно наголошую, не тому, що мені це подобається вічно говорити, як заїжджена касета. Якщо від проукраїнського середовища не прозвучить відповідь на просте питання, хто альтернативний на місце зеленого президента, доти, будь ласка, зливайте воду. Немає сенсу взагалі до людей апелювати, якщо ви людям не показуєте, кого ви будете вести на це місце. Ми це вже проходили, люди завжди вийдуть. Питання, що далі? А пізніше якісь троє царі будуть приходити ділити наново бюджети? Ні, я думаю, що якраз проукраїнське середовище саме у 20-му році підходить до свого Рубікону. Або ви з-поміж себе визначаєте альтернативу і пропонуєте, і технологічно підводите, або зливайте воду, перепрошую, інакшого виходу немає. І останнє, що я скажу, це якраз вся квінтесенція оцього протистояння внутрішнього фронту. Є дуже просто. Останнє речення. Є громадянин і є населення. Є громадянин і є плебей. Ху кого? Хто кого переможе? Ось і вся інтрига. Якщо плебей, який завжди буде кількісно більшим, тому що ми дуже запущене суспільство, над нами дуже сильно попрацювали медіатехнологи, російські пропагандисти, так запудрили частину населення, що вона взагалі не відчуває в собі заземлення в цю землю просочену кров'ю. Це ж треба просто вдуматися. Так, власне, от, власне, цей плебей завжди буде. Громадянин, будь ласка, 20-й рік твій. Нарешті треба громадянину перемогти і взяти, власне, якусь авторство за цю країну. Скажіть, будь ласка, чи хтось відповість за смерть чоловіка, якого поліція забила 17.12.19 року? Тут було продовження повідомлення, зважаючи на те, що навіть розслідування сотні небесної ми дотепер не. По-перше, я думаю, що вже багато українців змирилися з тим, що безкарність є національною ідеологією будь-якого істеблішменту, будь-якої влади. Тому, на превеликий жаль, мені здається, що ця звичка до цього, вона грає з нами дуже погану роль. І насправді дуже трагічно, що якісь протестні акції взагалі закінчуються смертями. Такого нема ніде в світі. Уявіть собі будь-яку країну, де, умовно кажучи, людина не прийде з мітингу, який є абсолютно мирним мітингом. Я думаю, там би вже все на вухах стояло. Бачите, ми настільки звикли до цього театру абсурду, що, сором називається. Володимир Вовк, чому в Україні не заборонять в обмінниках російський рубль? Навіщо нам валюта російських окупантів? Ох, то я про це ніколи не думав. А насправді це дуже цікаве питання. А якого милого дійсно цей російський рубель в обмінниках? Хто міняє російські рублі? Я скажу одну річ. Я сумую за тими часами, коли про Львів йшли дуже хороші стереотипи. Москалі завжди боялися їхати до Львова, бо казали, боже, морду наб'ють. А чи можна там мені по-своїм російськи глаголіть? А там якісь бандерівці зараз ще до мене причіпляться. Я сумую за тими часами. Я би хотів, щоб Львів вернув собі ту славу, коли будь-який москаль, ватник, якийсь з Раші, буде їхати до Львова з великими застереженнями. Я би хотів, щоб нарешті ті часи вернулися. Не сприймайте це як заклик, звичайно. Є ще запитання від Ірини Попик. Всі кричали «зрада, зрада» перед поїздкою Зеленського. Зараз я знайду дослівно на нормандський формат, але тим не менше зрада не відбулася. Чи не зробили ми тим самим рейтинги пану Гаранту? Що таке зрада, не зрада? Я взагалі вражений тим, що, виявляється, якщо хтось когось не зрадив, то це великий успіх. Я ж казав про це. Це ж яка деградація має відбутися в суспільстві, якщо коли твій президент не налажав, значить він великий молодець. Це ж абсурд. Ви вдумайтеся.
Я взагалі-то переконаний, що політик має оцінюватися тим, що він робить, що він досягає, а не те, що він не здає. Ну, це є відповідь на рівень якби, політичних очікувань від наших людей. Тому я цей Нормант оцінюю зі знаком мінус. І я не вважаю, що це треба йому зараховувати в плюс. Я маю лише таке побажання, щоб наш президент повернувся з цього Норманду. Вже рахуйте, тиждень пройшов з розумінням, що з Росією нема б що говорити. Нормант показав нуль. Це означає, що український президент мав би нарешті побачити, що прізвище Путіна починається насправді на букву «ху», так як співається в пісні. З ним нема про що говорити. Це зрозумів Макрон, це розуміє Меркель. І, наприклад, сьогоднішнє рішення не видавати обмін полонених. Тому підтвердження. Що ви ним будете говорити? Якщо то є країна, яка взагалі прикидається шлангом стосовно будь-яких своїх зобов'язань. Тому по Норманду це дуже велике питання. Це треба ставити хрест на будь-яких перемовинах з цією країною, з якою нема пшовряд. Ігор Юзвяк, рік об'єднаній церкві православній України, як оцінюєте, це все-таки наш здобуток? Ну так, я про це казав ще тоді, я не належу до православної конфесії. Я не є православним, і я хочу сказати, що так, це велике цивілізаційне досягнення, власне, автокефальна українська православна церква. Я при тому хочу сказати, що нарешті я дочекався, що предстоятелі нашої церкви сказали вголос про 25 грудня, як про правильну дату святкування Різдва. Я років 15 тому свідомо перейшов на цю дату, я свідомо йду за світовим календарем і хочу всім сказати, що той, хто святкує Різдво 7 січня, не купляйтеся на фейкові традиції, вам Раша підсунула традицію, ви її полюбили. Будь ласка, звільняйтеся від росіянства. Святкування Різдва 7 січня – це перебування в Руському мірі. Будь ласка, 25 грудня з усією Європою. І я дуже радий, що нарешті предстоятелі Української православної церкви про це вголос говорять. Це є величезний здобуток.